Час новин на 34-му каналі, у студії Валерій Гриценко. Події суботи і тижня в деталях від наших журналістів. У хатах українців горять свічки. Запалили їх в день пам'яті жертв голодоморів. Вже минуло 85 років, як у родючу землю України поховали мільйони змучених голодом людей. Про найбільшу трагедію минулого століття мовчали, нищили документи, стирали з пам'яті. Та не вдалось, бо ще живі свідки геноциду. Історія з перших вуст далі. Люди було, йдуть дорогою, оце наша дорога, це і падають. Понимаете, умирають і падають на ходу. От що, от голоду, тільки вже такі зрослі люди. Це Ніна Петрівна. У 32-му їй було 7. Бабуся пам'ятає, як від недоїдання пухли руки й ноги, як помирала її 5-річна сестричка, а тим часом з хати вони виносили все до останньої зернини. Люди почули, і в кого було там, може, деяка крихта зерна, вони ховали. Але ж вони приїжджали із такими шомпами, що це і під піч, і під, тоді ж полів не було, а долівки копали, чи може де закопане, шукали. В общем, вишукували. Вишукували, бо такий був наказ. У 32-му політбюро ЦК ВКПБ затвердило остаточний план хлібозаготівлі для України. Необхідно зібрати 260 мільйонів пудів зерна. Виконати цю норму було майже неможливо. Із листа ЦК КПБУ усім секретарям райкомів партії від 24 грудня 1932 року. Во всіх колхозах, не виповнивших плана хлібозаготовок, в 5-денний срок вивести все без исключения налічні колхозні фонди, в тому числі і семенной, в счет виповнення плана хлібозаготовок. Всех, оказывающих этому делу сопротивление, в том числе и коммунистов, арестовывать и передавать суду. А суд був жорстокий, розповідають історики. За один колосок – 10 років ув'язнення, а то навіть і страта. Був виданий так зване розпорядження, яке людина отримала назву «Закон про 5 колосків». І цей закон діяв, до речі, дуже довго. З 32-го року аж по 47-й, поки не була в Радянському Союзі відмінена смертна кара. Люди масово помирали від голоду. Такими були наслідки безжальної політики. Ніна Петрівна розповідає, її родина рятувалась як могла. Їли навіть траву, та найстрашніше почалося згодом. Отут у нас на другій вулиці жили люди, які ловили людей і їли. Понимаете, убивали, а потім їх різали і варили, і їли. І хоч канібалізм у голодні роки не був масовим, усього на Дніпропетровщині зафіксовано 60 випадків. Жертвою людоїдів ледве не стала і Ніна Петрівна. Прийшли свою дівчинку, хай вона забере баночку. Ну, мати знала те, що вони ловлять, що не стає, і вона мене не послала. Якби вона мене послала за цією баночкою, то мене б уже давно-давно не було. Загалом у 32-33 роках від голоду в Україні померли, за різними даними, від 2 до 7 мільйонів українців. Та більшість фахівців сходяться на думці, що голод забрав життя 3,5 мільйонів людей. Це як сьогоднішнє населення Дніпропетровщини. Десятиліттями про одну з найбільших трагедій 20-го століття мовчали. Лише у 90-х обласний архів розсекретив усі документи радянської доби про Голодомор. Проте історики і досі натрапляють на папери того часу. К нам іноді звертаються люди, які в 32-му году, скажем там, или родились, или ищут своих родственников. В связи с этим, с проведением генеалогических исследований, иногда всплывают документы. Тепер, 85 років по тому, українці знають правду. І найбільше, що можуть зробити для мільйонів невинних жертв голодоморів – запалити на вікні свічку пам'яті. Оксана Багрій, Антон Філіп. Деталі. Сотні городян ушанували пам'ять жертв Голодомору у Дніпрі. Зібрались на привокзальній площі біля одноіменного пам'ятника. Люди запалили свічки та виклали їх у вигляді хреста. Трудно було. І плакала, і хліб ходила, просила. Тому що нічого їсти було. Мені було 5 років. Ну, от були ми там із батьками, нам пайки хліба давали. Я хліб ходила, просила того, що не хватало нам.
Продали з третьої спроби за 8 мільйонів гривень. Палац Ілліча тепер має власника. Його придбала київська фірма на аукціоні «Прозоро розпродаж». Радянську пам'ятку на торги виставляли 2 роки. Початкова ціна була 20 мільйонів гривень. Утім, охочих придбати споруду площею майже 19 тисяч квадратних метрів не знайшлось. Палац занедбаний і руйнується. Аби зберегти архітектурну пам'ятку, її пропонували перетворити на арт-майданчик чи створити музей радянського минулого. Та які плани на будівлю у нового власника, поки що невідомо. Хліб здорожчав. За тиждень вартість буханки підвищилася щонайменше на 50 копійок. Експерти кажуть, ціна ще зростатиме. Скільки доведеться викласти за буханець, дізнавалася Анастасія Катаєва. Ще 3 місяці тому за соціальну буханку хліба просили 2 гривні 95 копійок. А вже зараз вона коштує 4,20. Здорожчання майже удвічі. Одна буханка на 2 дні. Для сім'ї Світлани без хліба не обійтись. На бутерброди, на котлети чи в припуску до перших страв. Ну, а щоб без хліба ж не обійтися, треба хліб постійно купляти. Ну, тим не мінім, якось дивимося, де може трошки дешевше, де вкусніше, таке, щоб він качество в його беремо. Тетяна Романець хліб купує доволі рідко. І тільки чорний. Він дешевше, каже жінка. Петровський чорний, так, да, подорожав. Він постійно дорожає. За год, виходить, вже на 2 рубля, виходить, подорожав. А ось пані Ніна взяла хліба для себе та сусідки. За 2 буханки віддала близько 20 гривень. Для пенсіонерів суттєво подорожав, звісно. Ну, якщо далі буде дорожати, то буде не дуже добре. Тому що добавки к пенсії не дуже великі. Продавчині стверджують, через подорожчання зменшилась кількість покупців. Хоча перед хлібними кіосками і надалі збираються черги. Та людям вже ж як тільки подорожання, так і возмущаються. Я вам хочу сказати, що торгівля впала. Ну, як от раніше було, так, звісно. Торгівля упала. А от Євген здорожчання навіть не помітив. Хліб купує не тільки для себе, підгодовує птахів. Покупаємо, ну, знаю, що рахую в районі 10 гривень буханка хліба, так воно і є. Чесно, не звертав уваги, а взяли птиць покормити з ребенком. Дома залишається, кормимо. Зараз на даний момент не було сухарей. Рішив взяти. Останній стрибок цін був минулого тижня. Хліб дорожчав щонайменше на 50 копійок. Експерти кажуть, до кінця року варто чекати нового підвищення. У нас зараз в неділю наблюдається колебання плюс-мінус 5%. В неділю мінус, в неділю плюс. Там середнім, якщо взяти рост. У нас залишилось 2 місяці, ну, где-то до 5-7%. От 5-7, скажімо так, до 10-15% рост ціни на хліб. Це вполне реальне очікування. Подорожчання хліба експерти пов'язують із підвищенням тарифів на електроенергію та газ. До того ж, зростає і вартість пального. Все це закладено у собівартість буханки. Анастасія Катаєва, Богдан Пападін. Деталі. Лікарям більше платитимуть. Так вирішили у міській раді Дніпра. Доходи медиків у середньому зростуть на 30%. В кожному закладі створять комісію. Саме вона вирішуватиме, кому, скільки і за що доплачувати. Преміювати лікарів первинної ланки планують вже з 1 січня. Розмір надбавок залежатиме від рівня кваліфікації спеціалістів. Ми заінтересовані в тому, щоб ми утримували кваліфікований персонал, как серьезный работодатель, потому что по большому счету город – это огромная корпорация. До 30% премии до посадового окладу. Это приблизно складе для каждой людини близько 1000 гривен. Вони кинули все і тікали в нікуди. Через війну родина жеребченків була змушена покинути Донецьк. З собою могли взяти тільки домашніх улюбленців. За 3 роки дитячий будинок сімейного типу кілька разів міняв місце проживання. В яких умовах зараз живуть переселенці, бачили мої колеги. 11-річний Сашко зараз єдиний хлопчик у дитячому будинку сімейного типу жеребченків. Він стежить за порядком у дворі, любить доглядати за домашніми тваринами. У сім'ю Олени його з Донецької області взяли у 1,5 року. Від дитини відмовилися батьки. Ну, взяли, бросили, от зразу взяли, родили, бросили. За більш ніж 10 років у цьому будинку виховали 10 дітей. В основному це хлопці з неблагополучних сімей. Перший друг рідного сина, підліток, був доволі проблемним. Якби мене спросили, хочу ли я взяти к себе в сім'ю 14-літнього парня-подростка з проблемами з наркоманією у батьків. Да, я ж нормальний чоловік. Ну, от
А если это конкретно этот, ну да, этого уже согласна. И так вот вся детвора и появляется. Сім'я виїхала з Донецька на початку війни. За 3 роки змінили 2 області і кілька разів переїжджали через домашніх улюбленців. Для нас було важливо забрати животних, тому що це ж опять-таки дітвора, яка вже втратила сім'ї, які втратили прив'язаність. Без собак не обходиться жодна прогулянка. Сидіть, лягати, Марш, лягати. У село Пороскотень Київської області Олена переїхала з 4 дітьми. Лія – рідна дочка, їй 5 років. Школярі Саша з сестрою Олею і 16-річна Беці через часті переїзди навчаються дистанційно. Переписуємо те, що написано в верхній строчці. Жеребченків уже більше 10 років підтримує фонд Ріната Ахметова. Ще до війни їм відремонтували будинок у Донецьку. Фонд допомагає дитячим будинкам сімейного типу вже 9 років. В межах програми «Сирітство ні» психологи проводять тренінги для батьків-вихователів. Для мене фонд Ріната Ахметова – це завжди огромна підтримка. Фонд дуже багато вкладував. І нам присилають подарки на День Святого Ніколая. Діло не в той коробці конфет, діло в тому, що вона до тебе дійшла. От з тої ж емблеми, з якою вона до тебе приходила в Донецьку. Але головне, що завдяки програмі фонду Ахметова «Сирітство ні» знайшли сім'ї майже 9 тисяч сиріт. Ще 7694 анкети розміщені на порталі. Олена вже зважилася на чергове поповнення і хоче взяти в сім'ю ще 2 дівчаток. От тут я поняла, що ми сім'я. Інна Желенка, Ростислав Сисой, Володимир Конопля. Деталі. У лікарні Мечникова взялись виховувати майбутніх спеціалістів. Програма підготовки медичних сестер тут діє 2-й рік. До співпраці долучають студентів місцевого коледжу. Чи дозволяють їм асистувати під час операцій, бачила Ірина Куйбіда. Врачі оперують, медсестра асистує. На тонкощах медичної професії вже добре знається студентка медколеджу Маша. Дівчина закінчує 4-й курс і 2-й рік практикується в лікарні Мечникова. Моя бабушка дуже хотіла, щоб я стала медсестрою. І мені якось з дитинства дуже подобалася ця професія. І я якось лежала в лікарні, і там були дуже хороші медсестри. Мені так подобалося, що я вирішила свою майбутнє життя зв'язати з цією професією. Таких студентів у групі 15. Навчаються на старших курсах – 3-му і 4-му. І вже незабаром зможуть стати до роботи в хірургії. До майбутньої роботи долучаються у реальних умовах. Нині тут відбувається справжня операція. За склом спостерігають майбутні медичні сестри, акушери та фельдшери. Пізніше практикантам дозволять не тільки дивитись, а й асистувати на операціях. Якщо добре себе зарекомендують, після коледжу зможуть претендувати на роботу в лікарні. Повний цикл роботи, те, що всі функційні обов'язки, які належать цим спеціальностям. Від вивчення хірургічного інструментарію до асистування допомоги медичній сестрі безпосередньо в операційних. І група минулого року це вже робить активно і досить професійно. Більшість студентів, яких мечниківці взяли на навчання – сімей атовців, переселенців та сироти. Так їм допомагають працевлаштуватись. Ми готуємо майбутніх наших медичних працівників, які через маленький проміжок часу будуть надавати нам медичну допомогу, в тому числі і невідкладно. У лікарні майбутні операційники практикуватимуться щотижня, увесь навчальний рік. Ірина Куйбіда, Олександр Довгань, деталі. В Україні закінчується осінній призов. На Дніпропетровщині план виконали повністю, звітують в обласному військкоматі. Цього року на строкову службу відправилися 2740 чоловік. До лав Збройних сил, до Нацгвардії та у Державну спеціальну службу транспорту. Найбільше призовників по Україні саме з Дніпропетровщини. В обласному військкоматі, кажуть, загалом доставили більш ніж 60 тисяч повісток. Протягом року на строкову військову службу військовими комісаріатами області викликалось повістками більше 60 тисяч чоловік. В нас не з'явилось військові комісаріати, трохи більше 2% тих людей, які ми викликали. І по цих людях прийняті рішення про передачу і передані матеріали до правоохоронних органів. 96 чоловік засуджені. Всі справи передаються правоохоронним органам, уклоністам і національна поліція, органи національної поліції зобов'язані за ним займатися розшуком тих, які порушують законодавство, і притягненням до відповідальності.
Селище тепер не селище. Авіаторське приєднали до Дніпра. Міська рада над цим питанням працювала 2 роки. Жителі такому рішенню раді. Скаржаться, тутешнє господарство – це захаращені будинки, дороги та мережі освітлення, що навіть не мають балансу утримувача. Тепер же, сподіваються, їхнє життя зміниться на краще. Наверное, не найдешь ни на одной улице в самом городе Днепропетровске, которая бы не освещалась вообще. Вообще. Дети идут со школы в кромешной тьме по разбитым дорогам. По разбитым дорогам. Практически с сухими ногами до дома, до квартиры они дойти не могут. Мы за следующий год залатаем основные проблемы, временно сделаем ямочный ремонт за этот период. Мы сделаем проекты, надо срочно менять теплоизоляцию, потому что у нас в городе, мы ее почти везде поменяли, но такого ужаса. У вас нет нигде. И ремонт кровель. Про збитих тварин та тих, які потребують медичної допомоги, тепер можна повідомити онлайн. Через безкоштовний додаток від Google – Waze – це навігатор. У ньому з'явилася функція повідомити про збиту тварину. Працює вона у 4 містах України – Києві, Дніпрі, Харкові та Херсоні. У нашому місті заявки будуть надходити на електронну пошту комунального підприємства «Поводження з безпритульними тваринами». Його співробітники обіцяють оперативно реагувати на виклики. Якщо тварина жива, її відвезуть до найближчої ветклініки. Якщо ні, тіло утилізують. В розділі «Небезпека» водій вибирає значок і вказує, яка іменно опасність є на дорозі. Зараз з'явився значок, відповідно, збита тварина. В течение 2-4 часов это сообщение будет висеть на карте, потом оно исчезает. За это время это сообщение поступает к нам на электронную почту, и мы берем в обработку. Мы реагируем очень быстро на эти вызовы. Они сразу приходят к нам на почту, сразу дается работу нашим водителям. То есть, в принципе, это очень удобно и для нас. Вот, не сортировать шквал этих звонков, которые проходят и по отловам, и все. А то есть это будет отдельная уже программа для подбора сбитых животных. Робота мріє. У київському зоопарку розшукують людей, які будуть гладити котиків. 4-лапих тут майже 70. Час від часу курйозні пропозиції на ринку праці з'являються по всьому світі. Про найкумедніші розкажуть наші журналісти. Любити котиків і бути готовим, що деякі з них мають норов. Основні вимоги до кандидатів, яких чекають у звіринці. Котів гладити треба пестити, тому що для них це найголовніше, мабуть, на світі. Ласки та обіймів потребують 70 мешканців котомістечка. Гладити їх потрібно, допоки вистачить натхнення. Винагорода за цю роботу неймовірно висока, жартують у зоопарку. Плата, вона духовна, звісно. Ви знаєте, кожен з нас дуже збагачується тим, коли от приходиш сюди, попрацюєш. Робота мрії буває ще й добре оплачувана. Туристичний проект запропонував 2500 євро на місяць охочим відправитися в навколосвітню подорож. За те, щоб робили і публікували фото з мандрівки. Увесь світ розбурхала вакансія підіймач пінгвінів. Полярники розшукували людину, яка за 1600 доларів на місяць допомагатиме пінгвінам піднятися, якщо ті впали на спину. А французькі вчені взагалі пообіцяли 16 тисяч євро тому, хто зможе пролежати 60 днів у ліжку. У такий спосіб науковці хотіли дослідити процеси в організмі людини у невагомості під час польотів у космос. На українському ринку праці курйозних вакансій теж вистачає. Щоправда, майже всі вони менш оплачувані. Повар у цирк. Зараз потрібні козаки у фольклорний ансамбль. Це може бути куролов або людина, що буде, як то кажуть, розділювати крабів. У пошуках ідеальної роботи не обов'язково полювати на незвичні вакансії, кажуть фахівці з працевлаштування. Головне – зрозуміти, що подобається. Тоді праця і перетворюється на роботу мрії. Інна Гоголь, Дмитро Гончаров. Деталі. А в мене на цьому все. Вже у неділю підіб'ємо підсумки тижня. Залишайтеся з деталями, якщо хочете знати більше. На все добре.